Україна сьогодні тримається не лише на фронті, а й на силі громад. Волонтери, активісти, представники різних культур і народів щодня роблять свій внесок у спільну боротьбу. В Одесі одну з таких ініціатив очолює Февзі Мамутов, голова громадської організації «Кримські татари Одещини». Його команда допомагає військовим, підтримує переселенців і водночас зберігає культуру та традиції кримсько-татарського народу. Багато організацій, багато волонтерів вже мають якесь вигорання, мають вже інколи втому від міжнародних партнерів. І сьогодні ми маємо стимулювати один одного, мотивувати і бачити сенс в завтрашньому дні і сенс в цій діяльності, в підтримці. Якщо казати особисто про нашу організацію, на початку війни була евакуація багатьох людей, багатьох членів команди, тому що були дівчата, жінки з дітьми. І потім вже з 15 людей команди, сьогодні вже в команді біля 90 осіб, які працюють на 3 напрямки. Один із перших напрямків роботи – маскувальні сітки для фронту. Вони допомагають захищати техніку та позиції військових від ворожих дронів. Волонтери плетуть їх щодня, іноді годинами, без перерви. Першим назвемо це маскувальні сітки, які вже сплетені, починаючи з 2022 року, більш ніж 2,5 тисячі маскувальних сіток розміром 8 метрів на 5. І декілька разів ми, приїжджаючи до хлопців, особисто ми, дівчата плетуть, знаєте, а ми бачимо і чуємо результати напряму і намагаємось передавати, і навіть зв'язувати їх телефоном, щоб дівчата чули про це. Часто хлопці заїжджають до нас, коли забирають ці сітки, вони оцей контакт захисника військового з своїми волонтерами, це теж ще окрема тема для розмови і тема такої великої мотивації для дівчат, які вже 4 роки день в день роблять свою справу. Окрім волонтерської роботи, організація приділяє велику увагу життю кримсько-татарської громади. Особливе значення має священний для мусульман місяць Рамадан. У цей час традиційно проводять іфтар – спільну вечерю після заходу сонця. В Одесі така подія вже стала важливою традицією. Іфтар – це дійсно окрема тема нашої діяльності. В цей рік він проводився вже втретє. І як зазначали на цьому іфтарі, що перший раз це може бути співпадіння, випадковість, другий раз це закономірність, а третій раз це вже традиція. І для мене велика честь, що в Одесі, в цьому мультикультурному, такому багатонаціональному місті, моя команда і я особисто долучились до започаткування такої традиції, як іфтар. Особливість регіонального іфтару в цьому році була в тому, що до нас долучилась і ще одна південна область – це Херсонська. Наступного року ми будемо збирати, я думаю, що Миколаївську і Херсонську, тобто 3 регіони об'єднаємо за однією вечерею. Тож іфтар в Одесі став прикладом міжкультурного діалогу, адже місто здавна відоме своєю багатонаціональністю. І такі зустрічі допомагають будувати взаєморозуміння. Водночас важливою частиною діяльності громади є і збереження кримсько-татарської культури. Після окупації Криму багато людей були змушені залишити свій дім. Частина з них оселилася саме в Одесі, і для них важливо зберігати мову, традиції та історії свого народу. До початку повномасштабного вторгнення, починаючи з 2014 року, для багатьох цивільних осіб кримсько-татарського походження Одеса інколи
була таким форпостом, трампліном для перебування тут, потім шукання можливості переїзду умовно там в Київ чи на захід нашої країни, України, у Львів і в інші регіони. Після вже створення громадської організації, після початку якоїсь діяльності, якихось ініціатив, об'єднання людей, вона мотивує все ж таки залишатись тут, трошки впевненіше дивитись на завтрашній день і трошки ближче додому чекати його повернення. Ну і я не можу не сказати про наявність моря в Одесі. А для кримських татар, які переїхали з Криму, ви розумієте, що море – це дуже важливий фактор. Сьогодні в Одесі реалізують різні культурні та соціальні ініціативи. Однією з них стало перейменування вулиці на честь Героя України Решата Аметова, першої жертви російської окупації Криму. Мені дуже приємно, що була підтримана ініціатива перейменування вулиці в центрі міста, недалеко від Одеської обласної ради, на вулицю Решата Аметова. Вже 12 років з дня загибелі, не загибелі, давайте, вбивства, об'єктивно вбивства, жахливого, злочинного, абсолютно тваринного такого вбивства Героя України Решата Аметова. І сьогодні ми завдяки співпраці з Одеською обласною військовою адміністрацією, завдяки ініціативи громадської організації Кримські татари Одещини, ми маємо в Одесі вулицю імені Героя України Решата Аметова. Ще одне важливе місце – сквер на березі моря, який назвали на честь Номана Челебіджіхана. Він був одним із лідерів кримсько-татарського національного руху, і сьогодні його ім'я стало символом боротьби за свободу. Чудовий, прекрасний сквер, який перейменовано, надано йому ім'я Номана Челебіджіхана. Теж людини, яка боролась за кримсько-татарську державність, яка відстоювала права кримсько-татарського народу на свою землю, свою батьківщину і розвиток своєї нації. І сьогодні саме на півдні України ми маємо ці дві такі важливі топонімічні ініціативи, які були підтримані з боку влади місцевої, і це, звичайно, дає певну фідбек у вигляді, я думаю, поваги і вдячності від кримсько-татарської громади до місцевого самоврядування, і народжуються, звичайно, пропозиції від громади кримських татар і думки про те, чим ще можуть бути корисними один одному ці дві інституції. Ще одна важлива частина життя Февзі Мамутова – спорт. У минулому він займався боротьбою. І сьогодні продовжує підтримувати розвиток цього виду спорту. Спорт, він все ж таки увійшов в моє життя ще в далекому дитинстві, в юнацтві. І спорт не полишає мене і по цей час. Я намагаюся не пропускати, в тому числі, чемпіонати країни з боротьби. Тут, в місті, ми все ж таки підтримуємо і вислуховуємо різні види спорту, представників, тренерів. З одного боку, ми розуміємо, наскільки це інколи залишається непріоритетним видом діяльності для органів місцевого самоврядування, і це зрозуміло, тому що громада хоче все ж таки в першу чергу допомогти якимись грошима бригадам, які є саме, якщо ми кажемо про Одеську область, саме одеськими бригадами, які виконують бойові завдання на Сході чи на Півдні, і їм допомога, звичайно, пріоритетніша. І
першочергово. Майбутнє українського спорту викликає у Февзі серйозне занепокоєння. Каже, через війну багато молодих людей виїжджають за кордон, а кількість учасників на змаганнях поступово зменшується. Але мені страшно за спорт. Мені, чесно, страшно за спорт в Україні. Ми втрачаємо багато молоді, які виїжджають за кордон. Ми, мабуть, інколи втрачаємо можливість проведення масового такого приведення дітей і перетворення це на масовий спорт, звідки будуть виходити якісь таланти, і це буде якимось результатом. Тобто на останніх чемпіонатах України, якщо порівнювати з 5-10-річною давниною, кількість людей у вагових категоріях в рази просто менше. І мені страшно за цей вид діяльності, тому що він для мене небайдужий. Своїм прикладом Февзі Мамутов демонструє, як одна людина та команда однодумців можуть поєднувати різні сфери заради спільної мети: волонтерська допомога військовим, підтримка переселенців, розвиток кримсько-татарської громади, культурні ініціативи та увага до спорту. В умовах війни такі ініціативи стають особливо важливими, адже вони об'єднують людей навколо спільних цінностей і відповідальності за майбутнє країни. І поки одні боронять Україну на фронті, інші продовжують робити все можливе в тилу – підтримувати, допомагати і зберігати те, що формує сильну українську націю.